Вітаю в ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Інформації щодо порушень у день тиші протягом дня не отримували і не фіксували. Про це повідомив координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами у Хмельницькій області Андрій Попик. За словами речниці головного управління Нацполіції у області Інни Глеги, офіційних звернень про порушення дня тиші також не було. Такі дані ми отримали перед початком ефіру. Жодна дільниця в області не залишиться без працівника поліції. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентин Білянський на брифінгу з підготовки до позачергових парламентських виборів. За його словами, близько 5 000 працівників МВС будуть залучені під час виборів. Всього для охорони публічного порядку, а також для участі безпосередньо в охороні виборчих дільниць, а також інших виконання заходів, всього буде залучено близько 5 000 співробітників всіх органів і служб, які входять в систему МВС. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція, і Національна гвардія. Жодна виборча дільниця не залишиться без присутності поліцейського. Крім цього, безпосередньо в день виборів буде на кожній виборчій дільниці представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентин Білянський додає, станом на сьогоднішній день в області зареєстровано 45 звернень щодо можливого факту підкупів виборців. На сьогодні надійшло 45 звернень, за результатами розгляду яких складено 5 адміністративних протоколів та внесено відомості до єдиного реєстру. 3 випадки в нас є. Це по Городку, по Шепетівці, а також в загальному по області щодо можливих фактів підкупу виборців. Під час голосування не можна порушувати громадський порядок безпосередньо на виборчих дільницях. Крім цього, не можна будь-яким чином агітувати за того чи іншого кандидата. Особливо з виборцям необхідно звернути увагу, тому що дуже часто ми беремо якийсь пакет і не звертаємо увагу на те, що на ньому зображено. А це може бути якийсь один з рекламних пакетів одного того чи іншого кандидата, і стосовно громадянина може бути на рівному місці складено адміністративний протокол. Адмінресурс та безпрограшні лотереї «Опора» зафіксувала ряд правопорушень стосовно передвиборчої кампанії. Про це розповідає координатор громадської мережі «Опора» в Хмельницькій області Андрій Попик. Фіксували, в принципі, і залучення адміністративного ресурсу в деяких містах. Ми фіксували використання кандидатами і супутніми з ними громадськими організаціями роздачу у вигляді виграшних подарунків від безкоштовної лотереї, там пральної машини під час концерту, бензопили, надувного матрасу. Ми бачили приклади незаконної агітації, коли агітація розповсюджувалась без вихідних даних або до старту виборчої кампанії, до офіційної реєстрації кандидатів. Були також в Хмельницькій області випадки, коли один з кандидатів заявив про напад на нього з використанням холодної зброї, і інший кандидат заявив про погрози вбивством йому, якщо він не зніметься на вибори. Власне, зараз цими справами займається поліція, вивчає, наскільки там все відповідає дійсності і чи будуть когось притягувати до відповідальності. Учора на автодорозі сполученням Городок-Гусятин у селі Івахнівці сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, 37-річна водійка, керуючи автомобілем Nissan Almera, не впоралась із керуванням та з'їхала у кювет. Про це повідомила речниця головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водійка та її 35-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до травматологічного відділення Мировецької центральної районної лікарні. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують усі обставини події.
Військовослужбовець з Хмельниччини Роман Джерелейко загинув учора у зоні проведення операції об'єднаних сил. Солдат зазнав кульового поранення від рук ворожого снайпера під час інженерного обладнання позиції. Про це нам повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. Важкопораненого солдата Джерелейка евакуювали. Медики намагалися його врятувати, та через велику крововтрату і характер поранення він помер у міській лікарні міста Курахове. Про це йдеться у повідомленні прес-служби бригади на офіційній сторінці у Фейсбук. 31-річний солдат Роман Джерелейко родом із Волочиська. У нього залишилися матір, батько та син 2012 року народження. Про місце та час прощання з бійцем поки невідомо. Нагадаю, у четвер у зоні проведення операції об'єднаних сил під час виконання бойового завдання загинув 28-річний військовослужбовець Богдан Бігус з Хмельницького. Чоловік служив у 8-му окремому полку спеціального призначення. У нього залишилися дружина та двоє малих дітей. Прощання з бійцем відбудеться у неділю 21 липня о 12-й годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Екопікнік у Хмельницькому. Увечір п'ятниці небайдужі до проблем екології зібралися на території молодіжного парку. Екопікнік відбувся у Хмельницькому. Увечір п'ятниці небайдужі до проблем екології зібрались на території молодіжного парку. Організувала таку зустріч однодумців хмельничанка Анна Полійчук. У мене виникла така ідея, поділилася з подругою Лесею, вона тут допомагає. Вона каже: о, класно, давай спробуємо. З чоловіком почали сортувати вдома відходи, почала заглиблюватись, вивчати цю тему, їздила на навчання в Київ, проходила онлайн-курси. І це дуже все поглинуло, тому що реальні масштаби екологічної катастрофи дуже такі плачевні, скажімо так. І хочеться хоча б робити якісь мінімальні маленькі кроки, те, що я можу показати своїй сім'ї, своїм друзям, своїм знайомим і це поширювати на місто. Як правильно сортувати сміття, розрізняти види пластику та шукати на ньому маркування. Для присутніх Анна Полійчук провела майстер-клас та пояснила, що переробляють у Хмельницькому та області, а що в будь-якому разі потрапить на сміттєзвалище. Те, що можна переробити, називається відходами. Це не сміття, воно має корисну річ. Також усі присутні ділилися власним екодосвідом. Багато яких виробників, які виготовляють різні варіанти упаковок, ці упаковки не компостуються, і ми через своє незнання купуємо і думаємо, от паперовий стаканчик. Ніби да, якби така гарна маркетингова уловка, але насправді цей стаканчик також не розкладається. І як тому, що там всередині плівка, тому що є плівка, так, яка не буде якби потім корисна для землі. Коли ми йдемо на природу, ми не можемо використовувати те, що не розкладається. Тому, наприклад, такий варіант посуду — це паперовий посуд, який компостується, який можна розкласти. Ще можна було навчитись шити екоторбинки, які є альтернативою одноразовим поліетиленовим пакетам. З підручних матеріалів, які знайдуться будь-якої господині вдома. Це звичайна тканина, нитка, голка. Ну і що потрібно для цього? Потрібно вирізати певної форми, якої вам потрібно ту екоторбинку, скласти її і зшити. Та принести хороший одяг, котрий шкода викинути, натомість можна віддати в добрі руки. Я стиліст, пропагандую таке поняття, як слово «фешн». Що таке слово «фешн»? Слово «фешн» – це поняття, яке ставиться в противагу до «фаст фешн». Тобто «фаст фешн» – це споживання, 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 багато одягу. Ви його купуєте і він висить у вас в гардеробі, в шкафу. Тобто слово «фешн» – це розумний гардероб, ви купуєте якісні речі, у вас їх мало, але ви їх носите, і це круто, це еко, це модно і це супер. Надія Куриляк, Олександр Горішевський, новини. День тиші у музеї. Такий захід провели сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. За словами наукового співробітника закладу Ольги Нікітіної, цей захід пропонує відвідувачам ознайомитись з мистецтвом без поспіху та метушні. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. День тиші в музеї – це екскурсія з мінімумом інформації щодо тематики кожної експозиційної зали, каже науковий співробітник Хмельницького обласного художнього музею Ольга Нікітіна. За її словами, після стислої та еротичної частини відвідувачі можуть споглядати твори митців, не поспішаючи. В світі вже давно є тренд неспішного мистецтва. Це коли ти приходиш до музею або до галереї мистецької і просто споглядаєш ті чи інші експонати безмежну кількість часу.
А ми вам пропонуємо долучитися до мистецтва в його відкритості, в його довершеності і свободі. Без обмежень часу, без обмежень думки, а просто настільки, наскільки вам буде це комфортно. Разом зі своєю родиною завітала до музею Галина Батулінська. Жінка часто відвідує різноманітні музейні заходи. Каже, вони її надихають та оновлюють. Цього разу прийшла подивитись на творчість Оксани Мазур. Ми гуляли з моєю онучкою і хотіли теж її долучити потихеньку до мистецтва. Їй ще немає 3 років. Вважаю, що дітей треба з самого дитинства долучати до якихось мистецьких подій, до споглядання мистецтва, їх зрощувати, власне, в мистецтві. Я дуже задоволена, що я побачила роботи Оксани Мазур, ці ветенанки чудові. Олександр Батулінський дізнався про захід від дружини. Каже, часто відвідує різноманітні виставки разом з нею і щоразу знаходить щось цікаве для себе. Мені дуже подобається Глущенко. Дуже сподобався. Мені дуже сподобався цей зал Мазура. Дуже цікаві роботи. А якщо так взагалі, то відвідуючи такі виставки, вони провокують кожного на якісь підсвідомі речі, вивільнюють їх і дозволяють зрозуміти його місце в цьому світі. Маленьким відвідувачам музею пропонують скласти з пазлів одну з картин експозиції. Причому, як зазначають працівники, діти роблять це швидше за дорослих. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини. Поділля-центр розкаже та покаже, як триває голосування на Хмельниччині. 21 липня – вибори до Верховної Ради України. Наша інформаційна служба готує 5 спецвипусків новин на телеканалі UA Поділля о 13.30, 17.00 та 19.00, на українському радіо UA Поділля о 12.10 та 17.10, о 19.20 – спецефір ток-шоу «Тема дня». Протягом дня дивіться останню інформацію про перебіг виборів на Хмельниччині у нашому ефірі. Наживо, прямі включення та оперативна інформація. Наразі це всі новини. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!